Розкажи лайфхак. Питання взагалі обслуговування автівки. Справа в тому, що з Європи завозяться в основному душні машини. І якщо там каталізатор не вирізаний, не вирізана екологія, то зазвичай виникає там помилка і машина перестає їхати з часом. І зазвичай саме на тих пробігах, коли ми їх викуповуємо в Європі і завозимо в Україну. Відповідно, ми там вже, грубо кажучи, заморачуємось в тому плані, що ми одразу вирізаємо екологію, робимо прошивку, машина від цього починає їхати набагато швидше. Я мовчу за те, що автівки проходять повне обслуговування, тобто всі питання, які по ним є, вони всі вирішуються, і навіть трохи більше, тому що є за замовченням це заміна ГРМ, роліків, всіх мастил, фільтрів, тормозних дисків, колодок. Тобто повне обслуговування для того, щоб машина вже була готова вриватися в бій. Я буду дуже радий, якщо всі волонтери, коли купують машину, повністю будуть її обслуговувати, а потім передавати. Тому що є зворотній зв'язок від військових, що та от нам привезли 1500 фотографій, там звіти, все-все-все, а машина не їде. Виявляється, що ця машина потребує по коштах стільки ж, скільки вона коштує в Європі. І за це, ну, насправді мало хто заморачується, щоб вона була повністю обслуговувана. Тож, друзі, обслуговуйте автівки, які передаєте до Збройних сил України, тому що ці машини їдуть на війну.